і перчиком потрусила. Там його немало. В череп'яну макітру я їх положила, олійкою, цибулькою добре помастила. І їжте, любі, пригощайтесь, рахувати не станемо. Ну а коли вам буде мало, так ми ще й добавимо. А на це свято ми завітали не самі, а з своїми внучатами. Миколо, а де вони поділися? Внучатка, виходьте на подвір'я. Ой, у нас внучата такі танцюристи, вони так люблять музику. Тільки побачать, почують музику і ну танцювати.